Це реанімація інфекційної лікарні. В палаті хвора на дифтерію. Жінці 65. Її привезли вчора з Вовчанська. Розповів завідувач відділенням інтенсивної терапії Володимир Павлов. Каже, хвора у стані середньої тяжкості. Симптоми були, жалоби на боль в горлі. Симптоми були скарги на біль у горлі та температура. У зв'язку з цим їй одразу ввели дифтерійний антитоксин у кількості 4 доз. На фоні цього стан хворої зранку з поступовою позитивною динамікою. Дифтерія – інфекційне захворювання, передається повітряно-крапельним шляхом та може вражати серцево-судинну, нервову систему та нирки, каже Павлов. Дифтерійна оболонка виробляє токсин, який викликає набряк слизових у гортані та ротоглотки. За останні два тижні захворювання в регіоні фіксують вдруге. Наприкінці жовтня до лікарні потрапила 29-річна мешканка Харкова. В неї підтвердили дифтерію мигдалин. Захворювання проходить у легкій формі. На сьогоднішній день це те, що наразі є. Лікують дифтерію такою сироваткою. Зберігають антитоксин в обласній дитячій інфекційній лікарні. Тут було 8 доз, 4 вже витратили, говорить головний лікар Дмитро Кухар. Вакцина ця 10-тисячна. Тут 10 тисяч міжнародних одиниць. Залежно від ступеня тяжкості можна вводити 20-30. Це середньої тяжкості та вище. І при важких токсичних формах з набряком і таке інше вже вводиться близько 80 до 100. В області сироватки не вистачає, розповіла під час брифінгу заступниця директора Департаменту охорони здоров'я обладміністрації Наталя Ковтеріна. У нас на сьогоднішній день ще є в наявності, між тим її досить мало. Це, якщо буде важка форма, це 15 доз. Перше – це централізовані поставки. І, мабуть, враховуючи те, що минулі 7 років не було жодного випадку, мабуть, централізовано саме тому і не надавалася до Харківської області. Захищає від дифтерії вакцинація. Препарати зберігають на складі інфекційної лікарні за температури від 2 до 8 градусів. Розповіла завідувачка відділу Валентина Скляр. Нова вакцина, яку ми отримали від дифтерії – це АКДП, плюс гемофілійна інфекція, плюс вірусний гепатит. Тобто комбінована вакцина. Будь ласка, усі вакцини мають термоіндикатор. За 9 місяців у нас, наприклад, серед 6-річних це 71% зробили щеплення проти дифтерії та правця. Від 7 до 16 – 75%. Ми прищепили тільки 40% дорослого населення. Ми привили тільки 40% дорослого населення. За словами Скляр, вакцинувати дітей потрібно у 2, 4 та 6 місяців. Далі у 1,5 роки, у 6 та 16. Дорослі мають робити ревакцинацію кожні 10 років. Маргарита Дешкіна та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.